Друзі, вітаю вас! Вітаю в своєму орхідейному царстві. Стою в своєму орхідейному царстві. Стою на драбині, яка заввишки десь, так знаєте, більш ніж 1.5 метри. Тут, знаєте, тут дуже темно. У мене тут працюють лампи, в добрі часи працюють по 14 годин. Незважаючи на те, є сонечко чи немає сонечко, бо отам внизу, дуже темно. Зараз я стою на горі. Тут трохи познайомлю вас з тим, що зростає в мене на горі, під куполом моєї лоджії. Моя лоджійка, вона невелика, вона трохи більше метра у шир. І десь, так знаєте, може 1.5 метри вдовж. І все. Отаке моє орхідейне господарство. Це лоджія, яка розташована в спальні. Оце рослина пікта. Друзі мої, в мене було дві рослини, дві пікти. Два однакових кущі. Один я залишила собі, а інший продала своїй подрузі в Старокозаче. Це Одеська область. Так от, у моєї подруги ця рослина вже квітла, а моя ні. І знаєте чому? Бо це максилярія, яка потребує такої, знаєте, великої вологості атмосферної, якої в мене нема. А ще придача до усього, їй потрібно багато сонця. Навесні, влітку їй потрібно багато сонця. А я дурна така, тримала її, так знаєте, напів у сутінках. Трохи прикривала її іншими орхідеями. А моя подруга вивісила її на городині, вивісила її серед винограду, і вона отримувала дуже-дуже багато сонячних променів. І вона в неї квітла. І так красиво квітла. Так от я подумала, я пересадила свою у таку плошку. От я вивісила його цього року отак, наблизивши до скла. І тримаю тепер тут. Сподіваюсь на те, що влітку тут буде багато після обіднього світла, сонця, і вона в мене все ж таки повинна заквітнути. Якщо вона не буде квітнути, то піде на продаж. Як завжди, бачите, в неї зростає кислиця. Отака травичка, яка допомагає мені зрозуміти, чи потрібно поливати цю рослину, чи не потрібно. Друзі, як висновок, максилярія пікта. Вона потребує зимового відпочинку, напівсухою, але при доброму освітленні, чого у мене немає, як ви бачите. Ось 16 година, а світла тут немає, і освітлення включити тут також немає як. Але я сподіваюсь на весну і на літо. Так от, добре освітлення, просушка в зимовий час. І багато, дуже багато сонця плід. Далі у мене висить от така енцивула Джейрак Трезор Браун Берн. Спеціально вийняла вам його із кашпо. Отут воно висить, бо я людина присліпкувата, я не бачу здалеку, а на пам'ять я не пам'ятаю. Далі в мене я добре пам'ятаю цю рослину, бо вона то вмирає, то живе. Це брасавула Джейрак Кіку. Вона мені дуже-дуже подобається. Але ця брасавула в мене то вмирає, то виживає. І як бачу я цього року, вона, мені так здається, більш живе, чи вмирає. То в мене є сподівання. На неї в мене є сподівання. Оцю красуню на горі, цю ви вже бачили неодноразово. Це енциклія нібито,
яка повинна мати отаку назву, але це не вона. Бо оця енциклія повинна квітнути яскраво жовтими квітами. Моя квітне такими, знаєте, більш коричневими. І ще назву я точно не знаю, але зараз вона ростить чохли. І сподіваюся, що в мене хватить кеби знайти, на кінець-то знайти її назву. Літлі Стар я вам нещодавно показувала. Он вона, отам, в самому кутку висить під стінкою. От бачите, їй вистачає світла, незважаючи на те, що ламп в неї немає. Квітуванням цього дендробіуму я вам цього, ні, минулого року я вам вихвалялася. От він зростає отут, наближений до скла, бо йому потрібен сухий і холодний відпочинок, то він відпочиває отуда. Зараз він нічого не робить. Сухого відпочинку, як я вам і казала, в мене немає ні в кого. Я проливаю свої рослини. Він зараз відпочиває, не ростить нічого. Ці дві рослини – це головняк. Це дві целогіни. Целогіни крістати. Оце целогіна крістата звичайна. Як бачите, вона може і ростить щось, але воно щось таке, знаєте, ну, незрозуміле. Квітування цієї целогіни я не бачила ані жодного разу. Ну, взагалі. Хоча вона в мене вже не один рік. Але вона то подихає, то оживає. Ну, тепер вона також, бачите, отак, як найближче до скла, в прохолоді. Оця целогіна, це дуже бажана мною колись целогіна, бо вона відрізняється від, це також целогіна крістата або отакої варіації. Бо оця целогіна, вона має жовтеньку губу, а оця целогіна, вона як сніжна королівішна. Вона геть біла, дуже красива рослина і також вже другий рік вона ніяк не може адаптуватися. Ну я вже бачу здвиги в неї, бачу такі вже налиті яблучка і оцей новий зрост, який зросте, він маленький, не сформований, такий гідке каченя, але все рівно я вже бачу здвиг. Також, як бачите, обидві крістати в мене до скла. Якщо повернутися іще сюди, то тут у мене дендробіуми. Вони також відпочиваючі, це листопадні дендробіуми, зростає до сих пір, але мені так здається, що далі він зростати не буде. Отаким несформованим він і залишиться. Ну то нічого. Я ж терпляча, воно колись виросте. О, дійшла до рослини, від якої хочу запропонувати комусь із вас мене визволити. Бо це онцидіум. Він зростає на блоці. Бачите, яке гарне він має коріння. Я вже трохи думала, може його пересадити в горщик, бо ну, на блоці його не дуже. Зараз я спробую його якось вам повернути, показати зараз. Друзі, це велетень, це гігант, бо в нього листя, ну, десь так під 50 сантиметрів. І квітконоси. Я минулого року не можу знайти вам те відео, де я його показувала, але він квітнув і мав квітконос десь так до метра. Якщо у когось є бажання придбати такого онцидіума, дуже гарно він квітне і аромат в нього такий, знаєте, польових трав, то я буду дуже вдячна. Одна дівчина колись пропонувала купити його, але чомусь потім передумала. Онцидіум
Гархатненсе, так? Ну, красивий, красивий онцидіум, але він так, знаєте, ну, він з усіх боків. Де б він не зростав у мене, він скрізь заважає, ну, скрізь, бо він громезний, а в мене лоджія має певні розміри. Ой, десь полетіла машина пожарників. Десь щось коїлось. Отакий він в мене, знаєте, ну, велетень. Якщо хтось хоче, 650 гривень. 650 гривень. І я вам продам цього велетня, який обов'язково цього року буде знов квітнути. Він його старий квітконос. І, знаєте, як ото кажуть, на придане я придарю вам частинку іншої рослинки. Хто захоче, я покажу і запропоную вам на вибір дві рослини, які будуть іти як бонус за те, що ви визволите мене від цього велетня. Ця рослина саме для тих, у кого є дуже багато місця. На дві сходинці злізла нижче. І хочу показати вам, що отут в углу, це той угол, який зовсім ніколи не бачить сонця, бо я вам казала, що з цієї сторони лоджії, з цієї сторони, в мене, виходить, сонця немає ніколи, бо це північ. А отак от, якщо сюди повернутися, то з цієї сторони лоджії в мене, виходить, захід. Тому тут сонце є, тому тут і зростають чуть інші рослини. Але повертаємося назад, повертаємося на північ. Там в мене зростає два дендробіуми. Друзі мої, вибачте мене, я прошу вас, будь ласка, вибачте, але стою на драбині і ото туди я не долізу. Що то за дендробіуми? Я на пам'ять не пам'ятаю, а бірочки прочитати також не зможу. Але отут на вікні висить у мене ще одна. Ось, бачите, як пропадає листя від холоду і зайвої вологи, видно, капнула сюди води. Росте ще одна дуже цікава рослина. Де ж її бірочка? От. Йо-майо, зараз пошукаю. Не знаю, зможете ви прочитати чи ні, але це також щось таке, знаєте, на кшталт онцидіумів. Воно квітне такою маленькою гілочкою. Он, бульбочка вже одна пропала. Її треба отак просто викрутити і все. Бо, ну, рослинка з'їла її. Не викручується, гуше китається. Ладно, я потім її відріжу. Ну, квітне вона все рівно дуже так, знаєте, цікаво. Ну, от як на мій погляд, цікаво. Далі. Далі, що тут у мене? Оце, до речі, я колись захоплювалася макраме. Є і зараз. Як є час, то я трохи виплітаю із отаких от ниток, виплітаю макраме, а потім звішую або роблю кашпо, ну, як мені заманеться. Тут у мене дендробіум. Отак звисає на блоці. Ой, звисає отакий дендробіум, який мені подарувала моя подружка. Я не знаю, бачите ви чи ні. Я нічого не бачу. Ну, таку якусь він має назву. Квітне, це велетень. Він повинен, це її кейки. Цей дендробіум зростає велетнем і буде квітнути жовтими квітами. Ну, може ж він заквітне, тоді вам покажу. А оце у мене тазік. Це дендробіум, видовий природний дендробіум, який зараз не поливається, бо нарешті він, знаєте, як ото немає грошей, продає його. Я його скубу, обрізаю, підрізаю і задешево розпродаю. Але квітування бачила його лише раз. Чому? Тому що цей дендробіум, він потребує зимового відпочинку, а я його схожа на те, що дуже сильно поливаю. Це дендробіум лодігезії.
Це маленький дендробіум, він насправді дуже маленький, люди вирощують його на блоках, а в мене у такій низенькому горщику, але він в мене отак зростає. Скубу його, скубу. Ну цього року вже не скубу, бо хочу бачити квіти. Далі в мене йде формочка для хліба чи для овочів, і тут у мене зростає целогіна чи максилярія. Все ж таки на більсі прочитала, це целогіна фімбріата. Це рослина, яка росте як трава. І також немає коштів, обріж гілочку і за сотню продай. От тобі і кошти є. Але вона зростає без проблем, зовсім. От з усіх целогін, навіть мені так здається, оце єдина целогіна, яка росте як бур'ян. Цвіте і постійно квітне. Зараз вона відпочиває. Але навесні вона почне, а он уже зростають у неї чохольчики, навесні вона почне квітувати і буде квітувати до осені. Ми долізли з вами до тріхопілії. Це одна із моїх тріхопілій. Ой, божечки. Це тріхопілія. Має назву, де воно. Так, тріхопілія. Отак має назву. Ви бачите? Я не бачу, бо я сліпо. Всіх моїх тріхопілій це сама невибаглива. Вона квітне постійно. І в мене є таке відчуття, що і цієї весни вона також буде квітнути. Ну а далі висить моя красуня, квітуванням якої я вихваляюся вам два рази на рік. Справді, два рази на рік, які я обов'язково буду пересаджувати і продам всім, хто записався. Це брасавола катлет тетрагіб на Morning Glory. Її квітування ви бачили в мене на каналі неодноразово, бо ця красуня квітне постійно. От її я навесні обов'язково пересаджу, бо вона вже вилізла із горщика і не один раз, і такий величезний кущ мені не потрібен. А далі, от там в самому кутку, в мене зростає целогіна, яка не квітла жодного разу. Целогіна має от таку назву, як бачите, вона в мене купувалася у 19-му році. Вона купувалася у мене, було там три бульбочки, вона накормила, тут вже повний горщик, але не квітувала жодного разу. Дуже сподіваюся на те, що я її вивісила на сонце, і по весні вона наїсться сонячних променів і все ж таки заквітне. Господи, стою вже на останній сходинці і хитаюся сама. Злізла із своєї драбини. Ми з вами обдивилися все те, що знаходиться поверху у цієї фітолампи. Це, мабуть, три. Фітолампи, які, знаєте, я б їх не використовувала, відверто вам кажу. Ну, просто що вони є, вони раніше висіли у вітальні, але то можна зійти з розуму жити під рожево-синім освітленням. Тому вони перемістилися, оці три лампи перемістилися осюди на лоджію, бо тут темно рослинам ці лампи хоч трохи їм допомагають і не заважають людським очам. Бо справді, дуже важко, я не знаю, який дурень живе під фітолампами. Лише рослини, вони не дурні, бо то освітлення, яке гідне їх. Подивіться, я вам нещодавно показувала свою Памелу. Ось вона почти відкрила свою квітку, от як вона розквітне, добре, я вам покажу. Ну, тепер ви мене розумієте, що тут дуже темно, і рослинам моїм огидно, їм тут не подобається, але вони якось виживають, як і всі українці. Тому, українці, тримайтеся,
тримайтеся, боремося і обов'язково переможемо. Все буде Україна, вірю я, вірте ви. Працюйте на перемогу, допомагайте Збройним силам, допомагайте захисникам і захисницям. Наші дівчата, щоб ви знали, воюють на фронті нічим не гірше за хлопців. Наші дівчата молодці, діточки чекають їх, чекають своїх батьків. Тому наближаємо час перемоги. Кожного дня вранці просинаємось і кажемо: Господи, дякую тобі, ще один день наближає перемогу. Подивіться, яка краса. Це квіти до перемоги. Кожного дня хтось випускає свої бутони. Навіть в темряві ростить їх, бо це борці. Це Україна. Тримаємось, ми українці. Все буде Україна.